Вітаємо вас, шановні телеглядачі! Як зазвичай у цій порі у ефірі телепрограма «Духовне джерело». Ми продовжуємо цикл наших духовно-просвітницьких телепередач на теми, які, на нашу думку, будуть корисними та цікавими для вас та ваших рідних. Сьогодні до телестудії ми запросили референта архієпископа Мукачівської православної єпархії, отця Василія Юрину. Вітаємо вас, отче, в нашій також студії. Також вітаємо всіх. Дорогі телеглядачі, сьогодні пропонуємо вашій увазі тему про важливість розуміння та вивчення людиною своєї душі як основи свого життя під назвою «Святе місце пустим не буває». Ми намагатимемось складні, як на перший погляд, поняття, адже все складне починається з простого, пояснити просто і доступно для вас, дорогі телеглядачі. На етапі підготовки до сьогоднішньої передачі в одному з літературних джерел я знайшла цікаву, на мій погляд, інформацію про діалог двох фахівців у сфері медицини – нейрохірурга та кардіохірурга. Кардіохірург щиро зізнається своєму співбесіднику, що багато складних зробив операцій він на серці людини. Однак ні любові, ні радості, ні смутку, ані зла він там не знайшов. На що нейрохірург щиро відповів також, що за свій вік він теж зробив багато операцій головного мозку людини, але розуму він там також не знайшов. Отже, всі ми усвідомлюємо, що людина – це не тільки набір клітин, це не тільки матерія, це людина водночас поєднання такого складного матеріального, тобто нашого тіла, і такого прекрасного нематеріального – нашої душі. Окремо душа не є людиною, і окремо тіло не є людиною. Тіло – це дім, в якому живе душа, і, відповідно, ми про нього маємо піклуватися для того, щоб душа могла спокійно і добре виконувати свої призначені для неї функції. Душа людини. Щось таке таємниче, незвідане криється у цьому багатогранному понятті. Отець Василій, саме формулювання теми вже говорить про те святе, що є в людини. Це її душа. Скажіть, будь ласка, що таке душа людини? Адже всі чули про неї, але ніхто її не бачив. Всі нібито знають, що вона є, але кожен трактує це по-своєму. Цікавий казус стався в свій час, в радянський період, коли одних із людей замітили, що вони в храм ходять, і сказали, що от ви такою негідною поведінкою, що от ви, порушуючи радянське законодавство, в храм ходите, ви ж душу губите. Нонсенс стався. Насправді, творцем цього світу є Бог. І хочемо чи не хочемо це визнавати, але це є дійсно так. І ті закони, по яким їх створив цей світ, вони чітко існують. І порушення цих законів веде до дуже негативних наслідків. І ми читаємо в перших строках Святого Письма про те, що Бог створив людину з землі, з цього тілесного такого фізичного світу, і дунув у неї душу життя. І от саме якраз ця душа, це дуновіння Боже, ця частка в людині є душею. Пише Іоанн Дамаскін, який жив на початку 8 століття, що він, до речі, має дуже цікаву книгу, яка називається «Точне викладення православної віри». Вже на той час, до речі, дуже цікава книга, вона визнається одною з найкращих віропоучальних книг. І він, торкаючись душі, каже, що душа – це істота жива, чиста, і якраз вона дає тілу нашому силу життя, народження, продовження всього, вона її наповнює. І можемо говорити про те, що первичний в людині є дух. Церква вчить в основному, що ми є трьох складові – дух, душа і тіло. Добренько, дякуємо. Ми про це поговоримо. Дійсно, це дуже важливо, зачепили цей момент, дуже важливим. Отже, святі отці у своїх працях нам залишили знання про те, що людина є тоді, коли душа і тіло об'єднані в образ. Адже Бог створив людину по образу своєму. Звідси бути живим – значить мати душу. Навпаки, віддати душу, втратити – означає померти тілом.
Тому душа, маючи в собі життя, вона оживотворяє тіло. Як кров, яка проникає у кожну клітинку людського нашого організму, так і душа наповнює собою все тіло людини. За промислом Божим, через дію Святого Духа, у момент зачаття дитини відбувається поєднання тіла і душі. Так? І на протязі свого життя сама людина та те середовище, в якому вона перебуває, сприяє формуванню та наповненні душі відповідними якостями. Ну і можемо зробити таку думку, що душа – це сутність нематеріальна, вона розумна, безтілесна, безсмертна, характеризується такими якостями, як любов'ю, добротою, милосердям, совістю, добром або чи злом, силою волі, емоціями. В психолого-педагогічній сфері цей процес називається формуванням характеру людини. І тому людина від моменту свого народження до моменту своєї смерті постійно цей процес наповнення душі, формування її характеру паралельно, так відбувається в людини. Шановні телеглядачі, всі питання, які у вас виникнуть, ви можете задавати на номер телефону, який у вас буде зображений на телеекранах, та на адресу електронної скриньки. І таким чином ми, розглянувши ці ваші запитання, обов'язково на них будемо з вами, про них будемо говорити в наступних наших передачах. І як співається у псалмах, людина дивно утворена. Часто у молитвах зустрічаємо такі слова: «Всяка душа Духом Святим живиться». У релігійних православних догматах є вчення про людину, що людина має триєдину сутність – дух, душа і тіло. Поясніть нам трошки, нам та глядачам, цей момент. Хоча наша наука розвинута, рахується на теперішній час, але чіткої відповіді научної на те, що собою являє людина, не дивлячись на те, що в космос літали, в недра Землі залазять, і всі сфери існування нашої планети і поза її межами намагаються визначити. Визначення чіткого, що таке людина, немає. І тільки дійсно Святе Письмо, Откровення Боже, точніше, дає нам якісь орієнтири порозуміння, бо осягнути за повністю Божий задум, як воно було спочатку задано, людині недоступно. Але те, що нам доступно, його потрібно використовувати. І дійсно ми характеризуємо як дух, душа і тіло. І те, що ми чуємо в цьому письмі, що Бог з землі, з матеріального такого єства, наше тіло збудував і подарував, скажімо так, частку себе, душу нам. Оці дві складові. І от третя складова, вона вже утворюється, скажімо так, від праці цих обох, душі і тіла. І мусимо мати різницю між Духом людським і Духом Божим. Дух Божий, він є святий, чистий, непогрішимий, абсолютний, всемогутній. Дух же людський, він може бути різним. Він може бути повністю відповідним Богу і бути чистим. Це на прикладі святих ми прекрасно знаємо. І навпаки, може бути дуже негативним, черпаючи все негативне, що тільки є доступно для людини. І все це стає можливим через походження від батьків. Не скажемо, що абсолютна величина ролі наших батьків в нашому житті, вона незмінна, стала спадкова. Ця величина, ну, в процентному співвідношенні її важко спостерігати, але десь приблизно 15-20%. Все інше – це вже те, що ми вчимося з оточуючого світу і вже самі в собі виховуємо. І от поступово ці складові тіла, душі і духа набувають якісь певні форми. Поки людина маленька, молода, юна, важко її характеризувати. Ну, за тими задатками, які в батьків, в родині, як правило, питаємо, звідки ти родом, які в тебе батьки, знаємо тих чи інших людей і їхній характер. Ну, вже приблизно розуміємо, що люди так виховали дитину. А вже з часом, коли вже людині за 40-50 років, підкреслюється, за 40-50 років, тоді вже можна бачити, що є собою сама людина. Вже її особисті надбання, дійсно, з врахуванням минулого. І добре, коли в людини є можливість вчитися і духовному, не тільки матеріальному, маючи там помилки і успіхи,
а щоб були і духовні складові. Тоді формування твоєї душі і того тіла може мати зовсім інакший напрямок і бути корисним, і бути, ну, в якомусь плані абсолютним, і мати відношення до істини. Дякуємо. Дух Святий, Дух Божий, він є джерелом різних духовних станів в людини, стану молитви, стану радості, любові, так, миру. Щоб здобувати, або, як вчать святі отці, стяжати цього Духа Святого, людині потрібно докладати неабияких зусиль, адже в цьому повнота людини. Адже Духа можна, Святого Духа можна набути, можна втратити, а можна відновити. Отець Василь, які ж зусилля, що мається на увазі, які знання здобувати і звідки може ця людина от, для того, щоб відновити і в собі Духа Святого і жити по заповідям Божим? Дійсно, правильні знання, вони орієнтують людину в правильному напрямку. І це, що колись в дитинстві ми чули в мультиках, як ви корабль назовете, так він і попливе. І від тих знань, які ми отримуємо від своїх батьків, від вчителів, від оточуючого нас кола, немало залежить повністю відповідність нашого духа. Може самостійно ще якісь прокладати зусилля? Однозначно. Якийсь час життя ми сприймаємо все на віру від вчителів, батьків, а вже потім ми це перевіряємо на собі. І вже дивитися, щоб те, що ми отримуємо, ті знання, щоб вони були, ну, найбільш відповідними. Ми живемо один раз, і помилитися в житті – це неминуча помилка, важка помилка. І зараз не зможу повністю правильно процитувати Богдана Ступку про це, що одна помилка – не біда. Біда, коли все життя помилка. І дійсно зусиль докладати для того, щоб аналізувати своє життя, свої думки, свій дух, що в нас є всередині, які мрії в нас є, як ми поводимо себе в тих чи інших помилках, при тих чи інших відносинах до нас. Бо часто ми говоримо, що ми хороші, шовкові, пушисті. І все ж таки при якихось обставинах, дійсно реальних, складних обставинах, ми видаємо свою сутність. Ми замічаємо не раз і не двічі, ну, в сучасному спілкуванні, інтернет-спілкуванні. Все починається мирно. Тут починаються якісь баталії по тим чи іншим питанням. І деякі люди в кінці цих баталій видають дуже негативні емоції. І вже видно, яка їхня сутність. Спочатку все було на «ви», все було тихо, лагідно, потім рамки порушуються. Я вибачаюся, дуже цікаве порівняння, теж знайшла, що людина, як та посудина, повна посудина, якщо її не чіпати, вона так тримається в цілісності, якщо її чимось розхитати і що з неї випліскується, от якраз характеризує, що ж на самім ділі ця людина. Не менш цікаве порівняння, душу порівнюють деколи з болотцем. Поки його ніхто не ворушить, в болоті кристалічна чистенька водичка. Як тільки проведеш паличкою або колесо пройдеться по тій лужиці, все возмущається. От так і мають бути порівняння нашої душі, щоб ми могли через якісь обставини, можливо, навіть крайні такі негативні обставини, бачити, що реально в нас є. Перевіритися. Так, так, так. Це дуже важливо в житті. І замітьте, Бог постійно нам дає можливості, щоб ми це зробили, для того, щоб ми розуміли, хто ми є. Щоб ми розуміли, що в нас є насправді, а не обманювали себе в тих думках, що ми хороші. Це як промисел Божий. Бо гарантую більшість, 100%, гарантую більшість із нас про себе думки, що ми хороші. Так. Є якісь там негативи, але ми хороші. Але це далеко не так. І саме якраз Святе Письмо, Євангеліє, послання святих апостолів, вони допомагають дійсно реально зрозуміти, співставити себе з реальними показчиками ідеальності, де ми знаходимося. Цього не боятися, бо ми дуже далеко стоїмо від того. Дякуємо. Душа, отже, Дух Святий, він в переносному розумінні цього слова, можна сказати, вимиває душу людини від гріха. Дух Святий, він діє проти гріха і допомагає людині за її обов'язковою участі, за її бажанням у цьому. Зокрема, про це чітко виражено словами такі красиві, прекрасні молитві до Духа Святого і Царю Небесний.
прийди, вселися в неї, очистений, усякі скверни. Людина молиться щиро, просить, і дія Духа Святого на душу людини. І має результат, який людина просить, який бажає мати результат. На даний період нашого, можемо так сказати, бездуховність людини є тяжкою хворобою. Але це досить часто зустрічається. І скільки існує людство, скільки точаться суперечки про духовне і матеріальне в житті людини. На жаль, у наш прагматичний час духовність трошки відходить на другий план. Однак матеріальне не може витіснити потяг людини, бажання бути з Богом, жити по-християнськи і з духовним таким життям. Перебуваючи в Дусі, людина віднаходить своє дійсне призначення, для чого вона прийшла на цей світ. Реалізує себе, здобуває свою повноту свого земного життя. Основне призначення нашого життя – це спасіння нашої душі, і яка є безцінною в очах Бога. Святі Отці нас вчать, що розумний той, хто думає про збагачення тих знань для спасіння душі, а нерозумний той, хто піклується тільки про збагачення своє матеріальне і таким чином губить свою душу. Тесь Василь, є така думка, що наша душа – це поле битви між ворогом нашого спасіння та світлими силами. Трошки дайте нам пояснення за цю битву, що це мається на увазі. Дуже влучно вибрана тема нашої передачі сьогоднішньої, що святе місце ніколи не буває пустим. Оскільки той контейнер, в якому знаходиться наша душа, або сама, будучи контейнером, вона постійно наповнюється тим чи іншим духом. І влучно в свій час Федір Михайлович Достоєвський сказав таку думку, що якраз душа людська є полем боротьби між Богом і дияволом. Хоча насправді це наша особиста боротьба між цими. Диявол не може з Богом боротися, йому забракне сил для цього. Те, що Бог попустив йому існувати і мати можливість для покаяння, це вже інша справа. Але нам самим потрібно розуміти, до кого ми маємо тягнутися. І здається, насправді, вибір то такий простенький, між Богом і дияволом вибрати. Тільки Бога вибирати. І все ж реально в житті ми бачимо стільки непростих реальностей, коли настільки люди заплутані, настільки не розуміють, до якого бере пливти. І ми читаємо перші 100 роки Святого Письма і чуємо про те, що Бог заборонив першим людям пробувати від дерева пізнання добра і зла. Зла порозуміло, що не потрібно зло використовувати, але чому добра? І тут дуже цікава річ. Людина може бути нездатна в свій час, або будучи духовно недосвідченою, сприйняти навіть інформацію про саме добро, може її зруйнувати. З іншої сторони, саме зло ніколи не приходить в чистому виді, тому що у нас є відчуття Боже про те, що є зло, і ми б його не сприйняли. Воно завжди приходить під личиною добра. І якби мудрість людська наша і має бути в тому, щоб відрізняти одне і інше. І розуміти, де є Дух Божий, де ні. Апостол Павло говорить багато разів про це, що спокушуйте духів, чи вони від Бога. Щоб, як ми часто говоримо, що хотілося краще, а вийшло як завжди. Чуємо, знаємо прекрасно це прислів'я благими намірами вимощена дорога куди? В ад. І те, що ми зараз говоримо, це не просте передавання з пустого порожнє. Це основні такі закладки на все наше життя. І вода, вони не стосуються те, що ми їмо, що ми одягаємося. Але це ті речі, які якраз докорінно можуть допомогти нам порозуміти підхід і до цих речей. Дякую. Як одягатися, і що їсти, і все інше. Отже, людина на протязі свого життя завжди перебуває в стосунках у соціумі з сім'єю, з родиною в побуті, під час навчання, праці, відпочинку. Щодня в своїх земних турботах людина здійснює вибір своїх думок, своїх дій, вчинків, у колі сім'ї, на роботі, взагалі по відношенню до свого ближнього. Дуже було б добре, якщо ця щоденна робота над собою у вигляді самоаналізу, уважного самоаналізу, і задавати собі питання,
чим я був корисним сьогодні? Богу, людям, собі і своїй сім'ї. Оця триєдина – така сутність нашого істинного змісту земного життя. Через призму цих трьох складових нашого життя і відбувається, чи не відбувається, це така духовна робота. Так? Можемо так сказати. Тобто, все красиве, чим характеризує душу людини, притягує. Так? Доброта, милосердя, любов. Але щоб їх мати в душі своїй, треба, відповідно, трудитися. Однак, коли йде мова про духовну працю, завдяки чому це красиве може бути в душі людини, тут людина починає себе оправдовувати. За браком часу, за бажанням чи небажанням, немає мотивації відповідної. Бажає тільки матеріальні блага мати, тому що має чомусь від них тільки більшу насолоду, відсутністю взагалі щось міняти в своєму житті. Людина знає, що треба робити. Однак ідуть такі явні протистояння духовній роботі. У вигляді лінії, небажання відмовок, можемо іншими словами сказати, духовною лінією. Основними причинами, якої можуть бути, на нашу думку, це нерозуміння своєї мети. От, для чого їй робити цю духовну роботу? За браком мотивації, не розуміє, нащо їй це потрібно, їй так добре. Нестача внутрішньої сили такої. Лінь як прояв такого страху перед відповідальністю, що ти відповідаєш за себе, за своїх рідних. І лінь від нерозуміння потрібності тих дій. Десь весілій. Ми всі знаємо, що результат від фізичної роботи людина отримує швидко. Ну, наприклад, готувала їсти, посадила квітки, посадила дерево, збудувала будинок, бачимо вже результат. Швидко, в часі, так? А результат від духовної роботи потребує часу для виявлення в людей, інколи не вистачає терпіння бачити швидко цього результату. Вони впадають в відчай, в депресію. Напевно, тому що забули, що і Божу поміч треба при цьому призивати. Поясніть нам трошки, будь ласка, ці такі особливості цієї духовної роботи і паралельно вона, духовна лінь, появляється як протистояння. Нікуди від того не дінешся. Ми розуміємо, що ті, хто йдуть до спасіння, на їхньому шляху будуть постійні перепони. І якщо ми тільки хочемо чогось доброго і нічого для цього не робимо, ми приречені на неуспіх. І обов'язково ми потрібно розуміти, що цей світ, який нам даний, який ми бачимо і який ми навіть не бачимо, створений Богом по тих законах, дійсно, повторяючись, потрібно співвідносити себе до цих законів єства. Бо інакше, рано чи пізно, наступає та дилема, що в мені щось не так. І навіть багато людей про це констатує. Все фізично в порядку, робота, сім'я, все вроді зовні в порядку. Туга якась всередині людину з'їдає. Крім того, знаєш, що треба робити, не виходить як. І ось тут порозуміння того, що і звідки, як є такий принциповий погляд, зрив корінь, дивитися в корінь. Щоб ми розуміли, що Бог нас призиває до спасіння, диявол цьому мішає. І постійно себе понукали, не без Бога, бо дійсно тільки з Богом можна реально відтворювати шлях до спасіння. Ми прекрасно розуміємо, і багато з нас про це констатують. Захотіли чогось хорошого. От завтра от буду хорошим. І починаєш робити. І ніяк. І я думаю, що кожен із нас стикався з такою ситуацією. Обов'язково. І чим більше планки перед собою ставиш, тим важче до них дойти. Без Бога. І тільки при допомозі Бога ці плани, задуми будуть мати місце. Це дуже непросто. Про це, вроді, всі ми знаємо. Але реально, коли ми працюємо над собою, це мало хто використовує. Ми би хотіли, щоб так виходить в духовному плані, що от ми посадили сьогодні картоплю, вже завтра вибирати. Ну, вибереш те, що вчора посадив. Вона повинна встоятися, вона повинна втягнути з землі тих потрібних сил, мінералів, тепла, вологи. І вона віддасть набагато раз більше, ніж прийняла та земля. І так і душа наша. Потрібно знаходити сили, понукати себе, розуміти, де саме заключаються проблеми на шляху досягнення. Що таке спасіння? Спасіння, ну що таке? Мене переведуть з однієї кімнати в другу.
Насправді ні. Спасіння – це здатність людини бути з Богом і жити в суспільстві святих. Оце спасіння. Бо ми реально бачимо, що наша душа дуже далека від святості. Занадто далека від святості. Коли ми бачимо себе в порівнянні з несвятими, тоді може в нас така химерна думка бути, що ми святі поміж них. Але насправді рівняти себе треба не з негативними прикладами, а з позитивними. І тоді ми можемо розуміти, що нам багато чого потрібно. І знову ж таки, торкаючись Святого Письма, творів святих отців, церковної літератури, її потрібно використовувати, і тоді ми будемо розуміти, чого нам не вистачає для дійсно реального спасіння. І тоді, зараз ми говоримо про якісь ідеальні речі, теоретичні речі, книжні речі, але якраз тоді, використовуючи їх, практика тоді з'являється. Тоді дійсно людина терпелива, тоді мама тих своїх діток терпить не просто так. Вона за них молиться. Вона їх спонукає зовсім по-інакшому себе вести, витримувати агресію інших, погашати інших агресію. І дійсно, святе місце ніколи не буде пустим. Це і завжди має свої наслідки. Так, і дивіться, от в церковній практиці, то людина, яка розуміє, аналізує, усвідомлює, що десь вона не поступила, щось вона зробила неправильне, недобре, йде до святого таїнства сповіді. Відбулося таїнство, відбулося причастя. І знову починається життя буденне. І десь ловить себе на тій думці, що вона покаяння відбулося не повністю істинне. Адже покаяння істинне, ти розкаєшся в тому, що ти зробив, ти даєш обіцянку самі в собі і перед Богом кладеш обіцянку, що ти не будеш то більше робити. І як на практиці буває, що людина знову повторює те, у більшості випадків, ну не всі, ми вибачаємося, телеглядачі, шановні, але аналізуємо своє життя, як воно буває в житті повсякденному, що ми зробимо знову ті погані якісь чи думки, чи поступки, чи дії, які ми вже були. Хоч ми, значить, це не істинне покаяння, це не відбулося зміни в нашій свідомості, в нашій душі, в наших діях. Як бути тут? Тоді святе місце пустим не буде на зміну. Прийде знову-знову не один погана думка, а вона ще за собою притягне інші думки. Так, якщо ми будемо вести неправильну боротьбу і неправильну роботу з своїми гріховними напрямками, дійсно, це може мати такий наслідок, як і пише Святе Письмо, що коли з душі виганяють нечистого духа, і він виходить і мандрує над безднами, шукає інших духів, і їм скучно, вони повертаються знову до тої душі і бачать, що вона вимитана, чиста, і в ній поселюється, і говориться, що тій душі буде набагато гірше, ніж було. Про що це тут говориться? Говориться про те, що якщо людина тільки формально і зовнішньо підходить до свого, скажімо так, правильного підходу аналізу свого життя, і вона бачить недовершеність в тих чи інших речах, і намагається з якимись зовнішніми чинниками зробити зміни, просто забажати по-інакшому жити. Цього недостатньо. І тому саме якраз довгий тривалий час до того, щоб на сповіді покаятися і більш до того не повертатися. Інша річ, досить тривалий час, якісь речі в нас вже вкорінилися, і не просто їх звідти видворити. Той же самий активний курець, який тривалий час використовував куріння, він звикся своєю звичкою, і потрібні дуже суттєві аргументи, щоб відбити любов до цієї звички, бо вже ця звичка вже полюбилася. І це такий, може, не дуже доречний приклад, але він показовий. І інших багато речей, які ми бачимо собі недобрі, потрібно дійсно багато сил, потрібно залучення Божої благодаті, потрібно в молитвах просити «Господи, поможи». Потрібно інколи навіть своїх близьких, хто вміє молитися, попросити, щоб помоліться і ви за мене, щоб мені краще перебороти. Потрібно читати літературу або черпати джерела, які говорять про те, як саме протистояти тій чи іншій гріховній навичці або тому недоброму заповненню нашої душі. Дякуємо. Якраз хочу зараз цей момент теж з вами теж обговорити.
Звичайно, що людина може зайти в церковну лавку і подивитися, там є вибір літератури великий, то вона на свій розсуд, що їй, на її думку, от, хотіло бся? Чи ви зараз можете порадити щось конкретне? Є і адресні такі звернення святих нашої церкви і минулих століть, і навіть недавньої сучасності, про те, як само вийти з тих чи інших речей. І деякі книги так і називаються. Один із творів старця Паїсія Афонського говорить про таку цікаву тему «З любов'ю і біллю про сучасну людину». Інша книга про те, що як перебороти страсті одного із авторів. І дуже багато книг, як правило, вони торкаються саме цієї речі, щоб бути відповідними до Царства Божого. Побачити негатив тих речей, які в нас є, реально практично побачити. І це не складно зробити, але потрібно цим зайнятися. Добре. І десь сіли ще таке зустрічне питання паралельно. Напевно, ви зустрічалися в своїй церковній практиці неодноразово. Можливо, ті прихожани, які ви бачите неодноразово в своїх приходах, можливо, ті прихожани, які вперше приходять, одних ви знаєте, інших не знаєте. Вони от з надією підходять до вас, просять якоїсь трошки, скажімо так, підтримки, пояснення, як цю боротьбу духовну, як цей труд духовний вести. Буває у вашій практиці, і як от їм, чи можливо дійти до любого священника, або хтось інший, чи людина, яка вже обізнана, грамотна у церковному житті, щоб допомогла, підсказала. Бо тому що те, що ти прочитаєш в книзі, воно інколи не відразу лягає на серце. А те, що людина вже через досвід, через свій практичний такий життєвий досвід пройшла і дасть людині пораду або пояснення, то це, можливо, краще сприйметься. Дійсно, жива участь тої чи іншої людини в наших проблемах набагато яскравіше допоможе вийти з тої проблеми. На єпархіальному сайті є, в принципі, відношення до окремого сайту «Священник онлайн». Теперішні засоби мультимедійні, вони допомагають. Не можна задавати питання. Так, любим. Так. Угу. Потім ви живете в тому чи іншому регіоні, біля вас недалеко є той чи інший храм. Прийти поцікавитися, почути, як священник веде службу, як він говорить проповідь. Зацікавить? Бачите, що людина непогано спілкується? Підійдіть, спитайте, коли я можу вашого часу отримати для себе, для своїх духовних питань. І я впевнений, що священник знайде час для вас окремо поспілкуватися. І це дуже необхідно. Час від часу сучасна, скажімо так, добра практика, благочестя запрошувати до себе священника в дім. Не в великі свята, коли священник... Зайняти до багато роботи. Так, так. А тоді, коли більш-менш от літній узгодити період, ним, зимній можливо. Період там, після свят, у нас такі-такі питання, у нас такі-такі нюанси там, відносин нашого там, світогляду з дітьми. Там. Є часу поспілкуватися з священником і почути відповіді. Як правило, священник має говорити не від себе, а від святого письма, від досвіду святих, інших святих, які реально прожили чисто це життя. І це для багатьох буде суттєвою допомогою. І обов'язково користуватися цим. В теперішній час нам буде гріх сказати, що ми не мали для цього можливості. Є для цього можливість. І дуже багато є хороших священників, які допоможуть, не дивлячись навіть на молодість своїх літ, дадуть грамотні відповіді на ті чи інші питання наших прихожан. Дякуємо. Отже, для того, щоб дійсно вести цю дієву і ефективну духовну роботу, потрібно подвійно зібратися силами, почати духовно працювати над собою і обов'язково просити допомоги в Бога. За допомогою молитв, за допомогою рідних, ближніх, люди, які вірять в Бога, вірять в те, що Він турбується про них. І тому вони менш схильні до депресії і стану безпорадності і безнадійності в тих ситуаціях життєвих, коли відбувається в їхньому житті щось таке, що не залежить від них безпосередньо. І тому люди, такі віруючі люди, вони вірять в промисел Божий і в його допомогу. І вони менш краще протистоять віруючі люди стресам, аніж невіруючі.
Отже, в результаті духовної роботи над собою у людини формуються певні духовні навики. Здійснюючи щоденно які, людина показує стан своєї душі. До прикладу, зібрано та уважно молитися, бажання робити добрі справи, справи милосердя. І при цьому нам всім дуже важливо пам'ятати при духовній роботі, що в духовному житті є дуже ключовий момент – це наша увага. Вона нам потрібна для того, щоб ми уважно аналізували свої думки, свої вчинки і розмежовували, що добре, що погано. Нема сірого, нема серединки, нема поблажливості. Є добре, є погано. Отець Василій, з даними поняттями також пов'язані в духовному житті людині духовні закони, які безпосередньо впливають на душу людини, на її змістове наповнення. Тому що знаємо, що порушення законів, як у суспільному житті порушення законів веде до певних негативних наслідків, так, напевно, в духовному житті порушення духовних законів теж веде до негативних наслідків. Які ви можете назвати ці духовні закони і в духовному житті наших людей? Це ціла окрема школа, і, зокрема, конкретні такі школи, які цим займаються, це монастирі. Якраз в них більшість життя людини на це направлено. І оці закони ми можемо говорити про що? Що, ну, всі ми знаємо такий вислів, з ким поведешся, тим берешся. В Святому Письмі він трошки по-інакшому говориться, що з ізбраним будеш вибраним, обраним, а з стропотом ти отримаєш негативний досвід життя і практики. І от нам обов'язково потрібно це розуміти, що якщо ти хочеш йти до спасіння, потрібно орієнтувати до чогось чистого. І є дуже багато законів якраз духовного життя. Духовне – це те, чого не видно. Зокрема, наприклад, хто хоче жити духовно, має мати стриманість. Йти до стриманості. Стриманість очима, стриманість в їді. Ми не говоримо, що зовсім не їсти або щось. Ні, просто стриманість. Відноситися до ближнього та й до самого себе. Так, оце самий основний закон духовний – це стриманість у будь-чому. І ця заповідь, утримання, вона розповсюджується на все. На очі, на почуття, на язик, на відносини, на погляд, ну на все, на все. На все. І це саме основний закон. А вже звідси йдуть інші закони. Коли людина стримана в їді, пише Ісаак Сірін, що якраз переповнене черево є народженням дуже багатьох гріхів. Плоті, думок, очей. Нестримний язик потім є початком образ для багатьох наших друзів і близьких, коли людина себе не стримує в розмові. І дуже багато інших таких речей. І закони духовного життя, вони потрібні не тільки священникам, а потрібні нам всім, щоб ми розуміли, за що боротися, проти кого боротися, з ким і якими методами. І все це в нашій церкві є. І воно діє, тільки щоб було бажання нас у цьому… Брати участь, активну участь. Так. Отже, шановні телеглядачі, в умовах сьогодення багато хто з нас шукає відповіді на запитання про причини тих непорозумінь та шляхи їх вирішення, які виникають. На нашу думку, одна з таких причин – треба добре проаналізувати свій внутрішній духовний стан. І як святі отці нас вчать, змінися сам, і все зміниться навколо тебе. Важливо при тому пам'ятати, ми все-таки повернемося до теми нашої сьогоднішньої передачі «Святе місце пустим не буває». Треба дійсно працювати, щоб це святе місце наповнювати тим, для чого воно призначене. Звичайно, ця передача обмежена в ефірі, часі, і маємо надію, все, що те, що ви сьогодні почули, дасть поштовх для вас, для роздумів, для бажання. Дійсно, краще знати, що ж саме містить ваша душа. Ваші рідні, близькі будуть цим тільки вдячні, тому що це теж буде впливати на ваші взаємовідносини. І душа не терпить пустоти. Душа, вона своїм вже призначенням предположена до чистого, до святого. За допомогою Духа Святого і за допомогою святого таїнства сповіді душа
повинна бути наповнена тим, чим для чого вона призначена. Для цього є духовне життя, за допомогою якого душа людини наповнює істинні цінності. Які саме? Отець Василій. В тому, щоб ми добратися до істини, в першу чергу, щоб ми порозуміли, хто ми є, для чого ми призвані. І хоча те, що ви чуєте з екранів сьогодні, і ви багато раз помічаєте, що ми говоримо про одні ті ж самі речі. І людям дуже цікаво зараз розуміти і використовувати нетрадиційні релігійні підходи, медичні підходи, бо вони їм здаються більш дієвими. Те, що там мама, тато казали, що от так саме треба, там чи священник казав, так саме треба. Ні, треба зробити багато помилок і знову дійти, що все ж таки мама, тато і священник були праві. І саме якраз в цьому порозумінні, що сповідь, причастя, ці засоби, молитва особиста, бажання людини, особисте бажання йти до добра, і не тільки бажання, а і самий практичний шлях веде нас до цього шляху, щоб стати кращими. Спасіння нашої душі і наповнення. Так, так. Це дуже такі суттєві терміни, які важко в декілька слів охопити, але вони є тими, які якраз і роблять людину людяною у всіх відносинах. Дякуємо. Отже, наостанок, хочеться вам ще таку думку сказати, що одною із самою корисною життєвою навичкою є це вміння швидко забувати все погане. Не зациклюватись на неприємностях, не жити обідами, не насолоджуватись роздратуванням. Не варто тягнути різний непотріб у свою безцінну душу. Любіть один одного. Дякуємо, що ви з нами. До нових зустрічей!